тижня на Смілянському сміттєвому полігоні виникла нестандартна ситуація у зв'язку з масштабним загоранням сміття. Комунальник власними силами таку масштабну пожежу загасити не мав сил та можливостей. Екстрено була скликана комісія ТЕБ та НС та напрацювали спільне технічне рішення, як загасити займання. На ТЕБ та НС рішення було прийнято про те, що ми виїжджаємо на очисні споруди, приймаємо рішення там по місцю. Ми виїхали з пожежниками і з Долматовим з водоканала, прийняли рішення про те, що ми будемо тягнути сюди воду, і потім затвердження комплекс заходів – завезення глини нашим транспортом і залучення важкої техніки. Без залучення важкої техніки, в принципі, сміттєзвалище погасити не можна. Важку техніку ми залучали в 2015 році, в 2014 році, коли було ярево згорання сміттєзвалища. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що стоїть така аномальна спека, да, ми не можемо, ми навіть проливаємо спочатку всю дорогу, всю цю площу сміттєзвалища для того, щоб бульдозер міг працювати, тому що все сухо і все горить внизу. Сподіваємось на те, що нами було запропоновано, щоб міський бюджет своїм коштом оплатив взиму комплекс заходів по розчищенню дороги. Ми сподіваємось, що буде залучено чи наше підприємство, чи якесь інше підприємство. Ми розчистимо дорогу для того, щоб був доступ пожежних машин знизу. От зараз на висоті 20 метрів горить внизу, да, ми зверху тушимо, вода спускається вниз, а знизу ми просто рукавами достати не можемо, тому що ми і так трубопровід проклали 500 метрів пожежних рукавів. Працює дві мотопомпи, одна мотопомпа СХП «Комунальник», одна мотопомпа пожежників. На сьогоднішній день на сміттєвому полігоні великі вогнища затушені. Горіння та задимлення майже немає. Та роботи комунальники разом із працівниками КП «Водгео» та пожежними продовжують вести. Нашим підприємством проводяться комплекс робіт. Починаючи з четверга, ми тушимо водою, потім ми завозимо глину. Наняли найомного трактора 130-го бульдозера, те, що я казав, важка техніка. Ви бачите, тут у нас ліворуч ми врізались повністю на 3 метри, заливаємо водою повністю відвал. 3 метри врізались бульдозером, скидаємо разом з глиною і з усіма сопутствуючими матеріалами, які до нас привозять, ми тушимо. Там внизу залишилося 2 очага буквально. Сьогодні пожежники постараються локалізувати ті 2 очага, які возгорання. Ми працюємо на іншому полігоні зараз, кидаємо сміття, вигортаємо там сміття і далі будемо продовжувати працювати на цьому відвалі. Дамо час для того, щоб воно повністю погасло, але хочеться зазначити, що повністю потушити сміттєзвалище власними силами СКП «Комунальник» не може. Зараз так, дійсно локалізована пожежа, тому що з четверга і по сьогоднішній день працюють пожежники з 8 години ранку і до 7 години вечора. Ми качаємо помпами, мотопомпами качаємо воду з очисних, заливаємо водою. Наша техніка працювала і в суботу, і в неділю. Бульдозер також не зупинявся, працював постійно. Але локалізувати без вкладання якихось капіталовкладень і без підтримки міста, я хочу зазначити, що це сміттєзвалище не комунального підприємства. Ми всього-навсього обслуговуємо це сміттєзвалище. Тому ми будемо звертатися до міської ради про те, щоб нам було закуплено бульдозер такої мощності, як 130-й. Ну і, звичайно, це наші поки що технічні ідеї прокласти трубопровід, тут буквально пів кілометра прокласти трубопровід з очисних, для того, щоб у нас постійно був доступ води, щоб ми навіть без залучення якоїсь іншої техніки або пожежної частини просто могли завести мотопомпу і накачати ту воду, погасити локальні точки, які можуть возгоратися у нас на сміттєзвалищі. Тому комплекс робіт проведений, проводиться далі. Пожежа основна усунута, але те, що горить внизу, виділення природного газу в процесі гноїння сміття, ми його не доберемось, тому що воно знаходиться на товщині шару 20-30 метрів. Вчора ми буквально, хлопці, загасили зверху ті очаги, які були, а потім ми в розщілини всували рукава для того, щоб вода просочувалась на ту глибину 20-30-40 метрів. Тому що виход дима в початку горіння, да, а воно може горіти навіть отут або далі. Тому всі комплекс заходів комунальне підприємство, яке може проводити, але без допомоги міської влади, без допомоги пожежників. Хочеться подякувати, перш за все, пожежникам, Юрію Володимировичу Зайцю. Хочеться подякувати Валерію Константиновичу Долматову за те, що було, як на мене, правильно прийняти технічне рішення без залучення економічно витратних машин, да, які заправляються водою. Ми просто мотопомпами, на які ми втрачаємо там 20-30-40 літрів пального, але ми перекачуємо води в 10 разів більше, ніж ми могли б завести це машинами.
Обслуговуючи сміттєвий полігон, зазначає керівник СКП «Комунальник», самозайманням непотребу стикаються не вперше. Тому наполягають, що на рівні міста повинен бути проведений комплекс заходів, щоб цю проблему вирішувати оперативно та якісно. Сміттєзвалище горить на постійній основі. Да? Ну, воно горить більше, горить менше, горить димить. Була така проблема. Позаминулому році було дуже велике возгорання сміттєзвалища. Навіть пішло чуть-чуть в ліс, ми спасли ліс, ми відрізали це все бульдозером. Але ми тоді також був комплекс заходів, але він не всплив якби, ну, до громадськості, ніхто не активізувався тоді. Ми тоді комплекс заходів провели з пожежниками, той самий, який ми проводили і проводимо і сьогодні. Да? І тоді вдалося погасити повністю сміттєзвалище. Це також було осінню. Осінню ми погасили його, і на зиму, коли впав сніг, воно просто погасло, але деякі очаги в деяких місцях залишалися. Там проходить інформація від громадських активістів, там, від населення про те, що комунальне підприємство «Комунальник» протягом цих 5 років отримувало кошти з міського, з обласного і з інших бюджетів на проведення, комплексне проведення протипожежних заходів. Я хочу зазначити, що це все неправда. Комунальне підприємство жодних коштів не отримувало на протипожежні заходи по полігону. Комунальне підприємство отримує від населення кошти за утримання полігону. В це утримання полігону входить 2 доглядача, які постійно у нас знаходяться позмінно, і утримання бульдозера, який, і бульдозериста, який у нас працює. Все. Більш інших комплексних заходів не проводиться. Я хочу зазначити, що ще в 2014 році в зв'язку з такою глобальною економією. У нас навіть були передбачені сторожа на сміттєзвалище, але з штату комунального підприємства ці сторожа були виключені, тому що в зв'язку з економією. Сміттєзвалище не огороджене. Доступ з любої сторони може до неї дойти кожен. Тому буває, звичайно, і підпали. Тому що тут, ну, знаходяться люди, які на сміттєзвалищі займаються там збиранням вторсировини, да, можуть копати там якийсь метал. Ми їх постійно звідсіля ганяємо, звідсіля супроводжуємо, тому що вони там соберуть якісь кабеля і потім випалюють ці кабеля. Прямо тут випалюють? Вони буває, прямо тут випалюють, буває в посадках. Неодноразово ми їх ловили, неодноразово і працівники водоканала їх ловили, але ми виконати і зробити з ними нічого не можемо, тобто спіймати, ти бачиш, він воно палить, він собрався, побіг, втік, тобто зловити людину на гарячому не вдається. Але ми проводимо, ну, такі роботи, але ночі, ну, на жаль, сміттєзвалище не охороняється, і тому підпали, частенько бувають підпали. Ми на ранок приїжджаємо, сміттєзвалище горить. Власними силами, які є в нас поливальна машина і бульдозер, ми стараємось тушити. Але в нас бульдозер, я хочу зазначити, що він передбачений тільки для сміття свіжого. А отак влубиться, вриться в злежене сміття, яке втрамбоване, нашим бульдозером, на жаль, не вистачає в нього мощності. Тому ми будемо звертатися до міського бюджету для того, щоб купити потужніший бульдозер. І тоді, якщо ми зробимо комплекс заходів про проведення трубопроводу і потужного бульдозера, я думаю, що цих ситуацій вже виникати не буде. Тому періодично, раз в місяць, раз в 2 місяці, тільки буде виникати ця ситуація, ми можемо її локалізувати.